かな。Тижні триває курська операція Сил оборони України на території Курщини. Які результати станом на 21 день? Наші війська просунулись в глибину на 35 кілометрів та взяли під контроль понад 1200 квадратних метрів. Це майже 100 населених пунктів, і це фантастичний результат. Паралельно з цим ситуація на Торецько-Покровському напрямку дуже складна. На тлі успіхів на Курщині складається не зовсім на користь Збройних сил України. Російські військові хоч і повільно, по 200-300 метрів за добу, але таки просуваються. Наше командування називає цей відтинок фронту найгарячішим. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні ми поговоримо з військовими, які воюють на передньому краю Покровському напрямку, про те, чи вартував двіж в Курській області того, що нині відбувається на Донеччині. Ну, дорога класна була сюди. Мені сподобалось. Мої нігті просто з машиною стали одним цілим. Ух ти, десь я вже таке бачила, пеньочки. На лісі. Да? Так. Так. Дякую. Від нас противник, ну, скажімо так, на дуже невеликі дистанції, але між нами тільки сіра зона. Також і обстріли, мінометки, є скиди, є FPV, це все є. Все є так, як і на любій війні, це все присутнє. Я дивилася про діпстейту, по як йшли, як росіяни захоплювали територію. З нового року це майже 38 кілометрів. Це дуже великі темпи. Як ви думаєте, чому вони так швидко просуваються? Ну, у них методологія – це вогнем і тілом, тілами своїх воїнів вони добувають. Якщо воїни, їх можна воїнами назвати, а так тілами своїх співвітчизників, мабуть, чи як їх назвати, ілі орків, ілі, ну, будь-кого, але це все-таки живі істоти, яких вони не шкодують, якими вони завалюють буквально все. Інше – це те, що, ну, десь є нехватка і в нас в живому контингенті, в бійцях, які вже, ну, пора було б і поповняти нам. Ви відчуваєте, що у вас саме не вистачає військових нових, немає цього резерву, що закон про мобілізацію не дуже то там допоміг? Це він взагалі не зрозуміло, чи він діє, наскільки він діє. Ну, відчуваємо, зрозуміло, що відчуваємо. Відчуваємо і нехватку, відчуваємо, ну, і дуже відчуваємо, відчутно, тому що доводиться працювати, ну, без ротації, без усього. Але працюємо, нічого. Це не якась там, скажімо, скарга, а як факт. Ну, є, да, як факт він є такий. І, мабуть, потрібно було б цей закон ще чуть-чуть більше застосувати в його дії, тому що, ну, є і момент виснаження тих, хто знаходиться на нулі, тих, хто знаходиться напередку. Хлопці все-таки і морально, і фізично устають, інколи доводиться до позиції добиратися на значних відстані по відкритих територіях, ще тільки з першого кроку. Як став на землю з автомобіля, спригнув, і вже зразу FPV, зброси і так далі. Ну, а це все воно ж як діє десь і психологічно. Вони не рахують нічого.
Угу. Накаже наш, у них 20 угу. пострілів. От ми можемо співставити, теж це, мабуть, чому, да? Чому? Чому? Тому що нехватка. От було 24 серпня, да, День Незалежності, і одне із побажань моїм побратимам сказав, щоб кожна гармата вистрілила обов'язково не менше 24 раз по оркам, і обов'язково, щоб це був касетний снаряд. Навалялись. Ну, трошки привітання. Все, да, все було для того, і я вам скажу, ну, але це не на кожен день. Але це не на кожен день. Ми тут, ну, вже якийсь певний час, і тоді, як орки брали Авдіївку, то земля стонала. Земля стонала. То було дійсно, що тут такий дуже такий насичений, дуже, дуже тривожний період, і вони били з усього, з чого тільки могли. У них не було дефіциту нічому і ніяк. І не було такого, що там вистрілили 3-4 рази. Затишки. І відпочивають. Угу. Тут би хотілося, щоб деде, а тут, щоб наші хлопці попотіли іменно. Артилерія, іменно от якби всі інші види, де можна застосовувати і в кого є в наявності, щоб вони попотіли від того, що в них є воно. А чи відчуваєте, що от є якийсь такий снарядний голод, якщо можна так назвати, от нестача боєприпасів, знову ж таки, бо говорять про те, що от зараз військові, що тут стріляти, ну не то, щоб нічим, але в дефіциті все ж таки там. Дефіцит є, і це не буде, мабуть, секретом, він є, і ми ж тільки що з вами говорили про той же самий дефіцит, який... День Незалежності, да, 24. Є він і в усьому, він і в танках, він і в гарматах, він і в набоях до танків, до гармат, і в усьому. Угу. Є і в авіації. Ми маємо можливість наблюдати, коли працює, чути, не наблюдати, не спостерігати, а чути, коли працює авіація кожного дня. Це в районі. Це в районі. Да. І я вам скажу, вони працюють методично із 8 до 10:30. Це як, ну, як отче наш вони. От іменно в цей час вже ми, навіть якщо немає, ми вже дивимося на часи. Росіяни намагаються захопити Торецьк та Покровськ, переслідуючи кілька цілей. Перша ціль, очевидно, захопити місто Покровськ. Воно розташоване на заході Донеччини за декілька кілометрів від Дніпропетровської області. І є велика вірогідність розширення бойових дій ще й на території Дніпропетровщини. Друга ціль – перерізання траси життя Покровськ-Константинівка, яка йде вздовж лінії фронту і є надзвичайно ефективною логістично. По ній переміщаються наші підрозділи, військові вантажі. У разі втрати цієї траси потрібно буде шукати альтернативні шляхи. Звісно, у нас ще є траса Слов'янськ-Краматорськ та допоміжні дороги, але їхня пропускна спроможність набагато менша і не дозволить саме так оперативно здійснювати переміщення українських сил та засобів. Як нам пояснили військові, саме логістика виграє війни. Навіть якщо є надійно укріплені позиції, але немає можливості швидко доставляти БК, пальне та їжу, військові будуть змушені відступати. Я б не сказав би так, що Курська операція не змінила ситуацію в цілому, як такової. Але тут ще є і морально-політичний аспект. Наскільки приємно, що ми не тільки можемо оборонятися, ми можемо за можливості знову проявити свої булі вдачі на Харківщині, на Київщині,
на Сумщині, на Чернігівщині ті операції, які проводилися в 22-му році, і на сьогоднішній день це ми знову показали в черговий раз, що ми є, ми можемо і ми здатні. Нам одне єдине, що заважає, це технічне забезпечення і наявність відповідного контингенту. Підняло вам бойовий дух тут? Так, да, зрозуміло, що підняло. Ми всі ж, ну, це в буквальному смислі слова, ми всі, ну, трішки... Заряджені. Да, трішки позитивом, трішки зарядились. І... Ми раді і тримаємо кулаки за наших хлопців, за наших побратимів. І ну, там працюють, готові, міняють, да. Обмінний фонд нам роблять, там, дай Бог, ще й азовців повернемо додому. Все. Молодці, молодці. Тут і мови немає. Я вважаю, що все-таки це велика робота, проведена як керівництвом, так і безпосередньо тими бригадами, які там приймають участь. Ну і не тільки які безпосередньо так, про яких ми чуємо, а лише є ті, які в забезпеченні, є ті, які в напрямку всіма силами стараються допомогти. Це три в одному? Це мій улюблений напій. Три в одному? Ні, але ви знаєте, що я можу будь-яку. Нескільки? Вау! Ну, як ви собі бачите, щоб ми то саме, дивитись. Да. Так, хлопці, ви як? Каву, чай? Давайте, ні, я кип'яточок. Ви мені скажете, коли досить. Добре. Все, дякую. Так. Так, бачу, картопелька у вас там лежить, провізія якась. Є провізія вся, якою ми тільки бажаємо, або був час і бажання готувати. Тому що, ну, є все. Чого, можливо, б хотіли б, то є можливість його теж, ми, ну, якби нам доставляють, таке можна там заказати десь якимось чином. А тут на місці хтось із своїх готує, правильно? Кого є, хто відпочив? Кожен із нас, так. Да. Кожен із нас став і є. Якщо вільний від наряду, він може приготувати їсти і готуємо їсти. А що найулюбленіша страва? Що заходить вам тут? Ой, де заходить усе, я вам скажу. Якщо зголодніли, заходить усе. І куліш, і суп, і борщ, і все заходить. І макарони, і каші. Тут заходить усе, якщо. Тому що в основному, ну, немає такого. Вільний від наряду особовий склад, він, ну, на посиленні працюємо все рівно. Хоча орки спостерігають, є такий плотний у них теж графік, що вони все до самих малейших подробностей ізучають. Де що ми робимо і де що стараємось. Не стараємось ми якимось хитрощі застосовувати. Ну, але так і рухаємось в сторону кращої, в сторону того, щоб щось нове добудувати, щоб укріпити цей район. Антидронова рушниця, дивіться, от вона. Вона стоїть тут в такому місці, якраз ручна, на виході, і працює. Це у нас командування, теж командир роти нам привіз. Да. Привіз безпосередньо. Користувалися? Так, да, користуємось. Ну, ви знаєте, вони щось останнім часом теж вже. Ми їх раніше в Макеївці, от коли вони ще тільки починали там, ну вони то був початок от іменно всієї модернізації цього, коли ми були безпосередньо, тоді гази проти нас застосували вони, гранати з газом, а ми без
протигазів були, але дякуючи тим, що ми вкопалися, якраз хорошо воно не попало і закривалися вхід, і ми так посипались такий перцовий, як зараз пам'ятаю, перцовий такий сморід, да, був, і такий їдкий, їдкий, дійсно такий пекучий, як це саме. От, то ми збивали просто з стрілкової зброї з АКМ-ами збивали. Нічого, падали нормально. Правда, насипали, були деякі дискусії навіть, чи збивати, чи не збивати. Бо деякі казали, хлопці, та не чіпайте ви їх, і вони нас не будуть чіпати. Але ж вони не з ним прийшли, щоб не чіпати. Вони приходять завжди, щоб влучити і досягти своєї цілі. І тому сказати, що от ми будемо не чіпати і нас пролетить або обійде, то це хибна думка. І я думаю, що все-таки їх треба мочити на будь-якому етапі і при любій можливості. Це да. Так, го. Давайте, да. Щоб ви мали уяву, де ви наліво. Наліво, потім ми підемо направо. Да, потім все ми тут накопали. Вау. Так, оце в нас одна спеха. Ні, ми йдемо прямо, а тут у нас більш вона така продуктова, але вона й бойова, тут ящичок убирається і зразу стає стрілок і виконує свої обов'язки. Тут у нас зліва це вихід до, скажімо так, до нашої генераторної частини. Тут у нас генератори стоять, щоб перезарядитися радійки, і все, ми перезаряджаємось, то там генератори вкопані, замасковано, все зроблено по феншую. Так, добре. Тут уже, бачите, верхом, то у нас командування, коли чи вже побачили. Читаєте? Біблія. Да, ми. Кожен із хлопців має можливість, і нам передавали тут волонтери. Ой. Ось десь. Нічого, хай. Давайте, да, да. Інколи звернутися до Господа, це є теж такої необхідності наперед купу, тому що та звертаємось ми всі. Тому що коли починаються прильоти, то починається і безпосередньо і вірування, і згадування Господа нашого, і все, і смішно, і грішно, і молимось, як вміємо, як хто знає, але звертаються до Господа всі. Пане Василю, тоді запитаю вас, заборонили ж РПЦ в Україні, слава тобі Боже, на третій рік. Ну, да, нарешті ми хоч довго запрягали, ну дай Бог, щоб ми швидше поїхали, як це заборонити, це ще не значить, що привести закон в дію. Вони діють, вони мають своїх поклонників, вони багато чого мають. І в катакомбах зараз і сядуть, скажімо так, на квартирах. І вони будуть, да, вони будуть, і будуть, і наскільки швидко ми їх викуримо звідсіля, це питання. Це у нас теж одна із спех, її не потрібно там, ну, якби так знімати, але от наліво і вглуб, і це безпосередньо тут якраз ті об'єкти, які бачили. Пройдемо далі. Go. Ох. Інструмент. Так, да, да. Це не БСЛ. Дивіться, от це ми бачимо вихід, але це не вихід, насправді це перехід. Перехід до чергової спехи, яка також викопана. Чим викликана така необхідність? Із полів іде вода, і якщо прокопати всплошну, вода піде до нас в окоп. А її буває з поля дуже багато йде. Тому ми зробили отакий короткий перехід. Вона, і зразу ж пуск, і там безпосередньо спостережний пункт, який теж виконує свої бойові задачі. Тепер давайте на це крило будемо йти. Я зараз буду так присвічувати, щоб вам. Воду також технічно привозимо із собою, тому що десь і сполоснутися потрібно, десь і
постиратися потрібно. Бачу, що, ваша да, правильна частина. От собі є можливість, ми постирались. Правда, нема стиральної машини, але є миска, є стиральний порошок, господарське мило і все нормально. А це наш холодильник, от це, бачите, стоїть. Біленький? Так, да. Пінопласт. Ми привозимо, якщо заморожене м'ясо, кладемо і виграємо час. Угу. Троє-четверо суток ми завдяки цьому виграємо. І варимо їсти з хорошим, добротним м'ясом. Кулеметна точка, вона найбільш, скажімо так, допікає ворогу і тому викликає на себе найбільш такий частий і інтенсивний вогонь. Тому у нас є декілька налаштованих для ведення вогню безпосередньо з кулемета, для того, щоб ну, тяжче було виявити. Просто були на харківському напрямку в одному, там були на позиції просто бліндажик такий. Я думав, у вас теж такий, у вас тут город, подземний город. Подземне місце. Да, це все, як бешеларьок, да, от тут, щоб, і пишна тітка така, там саме, да, морожена, да. Посадили, щось да, поритись, людей не селять. Згоден, з вами. Да, так ми пішли, я ж кажу, і ну, бачимо, що труди наші не напрасні. Скільки вже на війні? Ну, вже третій рік. Спочатку? Одразу мобілізувалися, пішли? 7 числа, так. Да. У мене взагалі перша моя спеціальність – це агрономія. Друга моя спеціальність – це землевпорядкування та кадастр. Угу. Землею займалися. От я цим і займався. Цим такі самі я вважаю наймирніші спеціальності і професії. Чого вирішили от взяти до рук зброю і змінити так взагалі кардинально своє життя? Не страшно вам було? Та страшно, як і всім страшно. Нема таких, що кажуть, що не страшно. Я вважаю, що все-таки, ну, по-перше, що в нас у кожного із чоловіків, хто вважає себе чоловіком. Це конституційний, це чоловічий обов'язок захистити свій дім. І коли, вибачте, мене у пів-п'ятої ранку я вже розумів, що вони біля мого будинку, то вибору багато не залишалося. У вас був якийсь довгий шлях до цієї бригади? Це бригади, довгий шлях, да? Був, так. Да. Це все-таки довгий. З Києва і попасти іменно в Донецьку бригаду ТРО. Це довгий шлях і це коли-небудь іншим разом. Ага. Так, да, коли-небудь іншим разом. Скажіть, є у нас шанс, на вашу думку, відбити Покровський напрямок? Тому що зараз те, що ми бачимо з відкритих джерел, я як цивільно бачу з карти Deep State, що поки що ми втрачаємо позиції систематично. Є і вірю в те, що він є. І сподіваюся на те, що ота вся групіровка, яка безпосередньо посилена і рветься, яка переважає нас і в чисельності, і всьому вона буде відрізана і методично, в законному порядку розложена згідно ранжирів, як ти казав. Угу. Кому на удобрення, а кому на обмін. Що нам потрібно для того, щоб посилити цей фронт, цю частину фронту? Нам потрібно, ну, більш, мабуть, матеріального забезпечення і жива сила. Де встигли побоювати? Де були вже? Де були? Були під Мар'їнкою, я чув, теж третя штурмова, там якраз жила ця межа Харківської і Луганської області. Ну, були тут, були на Сумщині, були на Полтавщині, були під Тоненьким, там, до речі, був контужений, да, БМП, їхали з групою і пряме попадання, але десантувались на ходу.
вискочили із горячої вже машини, при тому, що якраз і механіка водіями, вже теж він сильно контужений. Хлопчина, на жаль, не пам'ятаю вже, як його і назвав, він з 58-ї бригади, але ми його так і винесли трошки, нам зв'язував руки, але ми так його вже живий, все відправили його живий. Сказали, що ну, де такі, де були необхідності, кругом були її. Найтяжче це там, де ми втрачаємо своїх побратимів, своїх хлопців. Там найтяжче. Це тяжко переносити, це тяжко відчувати. Це тяжко пояснити. Угу. Був хтось з побратимів, кого ви пам'ятаєте, кого ви, на жаль, втратили? Да. Кого це Олександр Буряк. Це Андрій Заєць з Дружківки, сам рядом. От буквально днями його не стало. Та й багато інших хлопців, які були. Льоха Шахтар теж був такий козацюра, що забрала лиха. Давно були у відпустці? Ну, навіть недавно мені і пропонували відпустку, але зараз трошки тут ситуація така, що потерпимо, а там, дасть Бог, може бути, буде якась шпаринка, і ми вискочимо, вирвемося. Дякувати, але дружина приїхала, мене вивели на день, я відмітили хіпі-пєздею, чую. Заспівав, свічечку задув і на тому потрібно було збиратися знову ж таки напередок, тому що холодно побратимі, потрібно мінятися, потрібно давати можливість відпочити всім. Іншого шляху немає. Ми не можемо, коли стоїть така небезпека для держави, ми не можемо говорити про питання ціни. Ми повинні в даний момент, я вважаю, говорити про питання, як зберегти нашу державу, як вижити. А потім про ціну.